Це вже 9-й фестиваль передювілейний, наш камерфест. І як завжди традиційно в камерфесті буде звучати дуже багато української класичної та сучасної музики, академічної, звичайно. І дуже широка палітра гостей в цьому році у нас на камерфесті. У нас учасники з 8 країн, причому дуже висококваліфіковані музиканти, дуже такі відомі музиканти. І це наша гордість. Я думаю, що камерфест справедливо є однією з візитівок нашого міста в мистецькій палітрі України.